бізнес в Білоцерківському районі в селі Коженики. Прямуємо на фермерське господарство «Колосок». Сьогодні ми будемо не тільки слухати думку керівників та працівників фермерського господарства про техніку від французького виробника, а ще й побачимо її в дії. Тому не гаємо час, мерщій! Фермерське селянське господарство «Колосок» займаються тваринництвом та рослинництвом. Вирощують пшеницю, кукурудзу, соняшник, цукровий буряк, сою. В обробітку 1500 гектарів землі. Родючість ґрунтів Київщини, де обробляють частку своїх земель господарі «Колоска», аж ніяк не впливає на результати врожаю. Якщо не піклуватися про якісну обробку полів, якісне насіння, засоби захисту рослин тощо. Принаймні, такої думки сам керівник фермерського господарства, до якого ми й завітали. Землі в нас плодородні, землі в основному чорнозем, але, звичайно, знаєте, як не вкладувати, як не обробляти, як просто розуміти, що тільки хочемо щось отримати, то цього, звичайно, врожаю не буде. На сьогоднішній день це, будемо так говорити, плановий підхід до ведення сільського господарства. Це наперед продумана і сівозміна, наперед розраховані і норми внесення засобів захисту рослин, і норми внесення мінеральних добрив. В такому плановому режимі немає, що там, що сьогодні будемо робити, де, на якому полі. Це з зимового періоду, і просто виконуємо те, що ми напланували. Як і обіцяли, в другому сезоні будь сильним, не поїдемо з поля, поки не побачимо техніку в дії. За кілька секунд будемо дивитись, як сіє цей агрегат. Якраз і попала я на планові посівні роботи господарства. Сіяли кукурудзу. В принципі, як ми вам і обіцяли, і хліб, та в нашому випадку, і кукурудзу, і видовища. Не минуло й 5 хвилин, як баки для насіння були заповнені. А я тим часом поспілкувалася з головним інженером «Колоска» про причини вибору цих агрегатів. Маємо зернові сівалки, точно висів, 2 штуки, максимум 2 ТМ у нас стоїть. Маємо бурякову чисту сівалку, плантер, потрібні ваші рештки маємо, а також маємо граблі, ворушилка, ну це вже для заготівлі сіна більше. Даний час ми проводимо посівну кампанію, використовуємо сівалку максимум 2 ТМ, задоволені нею повністю, використовуємо її вже 4-й сезон. Задовольняє тим, що ми можемо одночасно і сіяти, і вносити міндобриву в рядки. Загрузка займає в нас буквально 5 хвилин, ми загрузили, не чекаємо нікого. І в кратчі агронотехнічні сроки ми виконуємо свою роботу. Мене, як допитливу дівчину, зацікавило не тільки французьке причіпне посівне обладнання, яке вправно поралося своїм завданням, але й тягач на автопілоті. А саме, як воно трактористу Дмитру Михайловичу із багаторічним стажем працюється з сучасним ноу-хау. Дмитро Михайлович, скільки ви вже років працюєте на «Колоску»? 12. 12 років. І завжди механізатором? Да. То як от міняється техніка з часом? Ну, порівняти, що? Можливо, вітчизняну, іноземну? Вітчизняна – це в пилюці весь сидів. Зараз клімат-контроль, тихенько. Нема пилюки, не рулюю навіть. А причніше можна ж було, це ж, мабуть, було якось драйвовіше, порулювати там. Пилюється, але зараз ти нічого не робиш. Ну, ти тоді трохи руки боліли, переходив додому зразу спати, що ще можна з дітьми погулятися. А причіпна навісна техніка, як змінюється теж з часом? Теж, раніше були борозни, тут в тракторі треба було спочатку борозни закидати, а потім давати рилю хлопцям. Зараз за один прохід робимо рилю таку, що... Що зразу йдуть сівалки і сіють. Та наостанок від слів до цифр. Завантаження насіння в посівні баки за лічені хвилини. Великий об'єм ємностей. Сумісне розташування баків для насіння і міндобрив. Всі ці критерії французької техніки дозволяють господарству «Колосок» у підсумку отримувати доволі хороші показники врожаю. Ми працюємо світовий день. Дві сівалки на сьогоднішній день засівають 80 гектарів кукурудзи. Якщо це сіємо цукровий буряк, за сутки ми засіваємо 35 гектарів. Ми не сіємо кожен рік цукровий буряк, через рік. Останній наш показник цукрового буряка було 570 центнерів з заліку. Кукурудза, я вам говорив, 110 центнерів минулому році була наша в сухому виді в заліку.
врожайність залежить від багатьох показників, починаючи з підготовки ґрунту, мінеральне живлення і, звичайно, гібриди посіву. Техніка – це теж вже, як будемо казати, один з елементів того, що хочемо досягнути. Але от в сумі всі ці складові, звичайно, якщо їх все правильно підібрати, правильно розкласти по полочках, вони дають той результат, до якого ми прагнемо дійти.